Ми пам'ятаємо 2008 рік, коли за прем'єрства Тимошенко було зірвано, власне, тоді нашу спробу отримати це все. І тепер ми маємо як результат військову агресію Російської Федерації. І ті рішення, які тоді приймались, вони мають реальні наслідки. Якщо ми зараз будемо нехтувати здоровим глуздом і відчуттям реальної небезпеки, яка суне з сходу нашої країни, то ми будемо самотужки тоді відповідати на всі виклики. А насправді це величезна ціна. Ми платимо життями українців, які боронять нашу землю від російської агресії. І тому я не можу, звісно, казати про те, як будуть голосувати всі депутати, які були обрані українським народом. Насправді український народ обирає не тільки патріотичні сили, але й насправді покидьків на кшталт всяких Мураєвих, які взагалі кажуть абсолютно неприйнятні речі як для нашої державності, так і для українських громадян, а зокрема і патріотично налаштованих громадян, які на Сході захищають нашу країну, що дуже насправді обурює частину населення. Ми можемо лише приймати державницькі рішення, що, власне, робить політична сила Народного фронту. Ми зайшли в 2014 році з єдиною метою робити нашу країну сильною, незалежною і такою, що здатна себе захистити в абсолютно жорстких умовах російської агресії. І за 4 роки ми продемонстрували консолідовану, непохитну позицію в цьому. Тому я можу вам і всім нашим глядачам стверджувально запевнити, що за Народним фронтом ви на нас можете покластися і не хвилюватись. Ми будемо голосувати за всі законопроекти, за всі постанови, які робитимуть нашу країну сильнішою. Пане Андрію, вочевидь, позиція Народного фронту була з 2014 року, що ми маємо набути членства в НАТО. І ми докладаємо значних зусиль і віддаємо всі наші голоси за те, за ті законопроекти, які нас до цього наближають. І робимо все необхідне для того, щоб безпековий сектор якнайкраще відповідав всім стандартам НАТО, щоб коли настане такий день, ми були повністю готові.